Розділ восьмий. Коли два перебійці стали один навпроти одного в протилежних кінцях арени, напруження серед глядачів сягнуло вершини. Мало хто сподівався, що сутичка може скінчитися щасливо для лицаря, позбавленого спадщини, але його відвага і бойове завзяття забезпечили йому прихильність майже всієї публіки. Тільки носурми просурмили сигнал до бою, як обидва супротивники зірвалися блискавично з місць. і ось вони вже зіткнулися посеред арени в громовому ударі. Списи розлетілися на скіпки аж по руків'я, і якусь мить видавалося, наче обидва лицарі впали, так сахнулися назад і присіли від удару їхні коні. Та вправні верхівці вмить звели їх на рівні ноги, і повадами, і острогами, і, на мить п'явши один в одного очі, що не наче метали вогонь крізь градки заборол, повернули коней назад, помчали кожен у свій кінець арени, і там зброєносці подали їм нові списи. За частоколом гучно закричали, замахали шарфами та хустинами і буря. Схвальних вигуків засвідчила інтерес глядачів до цієї сутички, адже тут на арену вперше за день виїхали перебійці рівня силою і вправністю. Та тільки но лицарі знов стали на вихідні позиції, той схвальний крик стих до глибокої могильної тиші, неначе все зборисько боялося й дихнути. Перебійцям та їхнім коням дали передихнути кілька хвилин, а тоді принц Джон своїм жезлом дав знак сурмачам просурмити сигнал до бою. Супротивники вдруге зірвалися з місць і зі середині арени, з такою самою швидкістю, спритністю і силою, але не з таким самим успіхом, як перше. У цій другій сутичці храмовник цілив усередину супротивникового щита. І ударив так точно і сильно, що його спис розлетівся на друски, а лицар, позбавлений спадщини, захитався в сідлі. Але сам він на початку, теж, мірявши вістрям списа Багільберів щит, майже останньої миті спрямував списа в шолом, куди влучити було важче, за це цей удар, якщо влучити, був майже невідпорний. І він справді поцілив храмовникові забороло, де вістря списа застрягло між градками. Проте храмовник навіть тепер не зганьбив своєї слави, і, якби не луснула попруга, він би втримався в сідлі, але попруга таки луснула, і сам боєць, і його кінь, і сідло покотилися по землі в хмарі пилюки. Храмовник виборсався з-під коня і зі стремен за одну мить. І, ошалішивши від сорому та від вигуків з натовпу глядачів, вихопив меч і виключно махнув ним над супротивником. Лицар, позбавлений спадщини, сплигнув з коня і теж вихопив меча з піхов, але розпорядники арени виїхали верхи між супротивників і нагадали їм, що правила цього турніру не дозволяють бою на мечах. Я сподіваюся, ми зустрінемося ще, сказав храмовник, кинувши на супротивника гнівний погляд, там, де нікому буде нас розбороняти. Коли не зустрінемося, то не з моєї вини, відказав лицар позбавлений спадщини. Пішки чи верхи, зі списом сакируючи мечем, я завжди готовий зіткнутися з тобою. Пронунало б так і більше слів, та ще лихіших, але розпорядники, схрестивши між ними свої списи, змусили їх розійтися. Лицар, позбавлений спадщини, повернувся на своє місце в кінці арени, а Буагільбер до свого шатра, де лишався до самого вечора, навіснюючи сорому. Не сходячи з коня, переможець попросив келих вина опустив нижню частину заборола і сказав, що п'є за всі щиро англійські серця і за ганьбу чужоземним тиранам. Потім наказав своєму сурмачеві просурмити виклик за водіям турніру і зажадав від Герольда, щоб той повідомив їх, що він не вибиратиме з поміж них жодного, проте ладен зітнутися з кожним з них у тому порядку, у якому вони самі схочуть виступити проти нього. Перший виїхав на арену велетень Фронде Беф у чорному обладунку. На його білому щиті була зображена чорна бугаяча голова, майже стерта в численних давнішніх сутичках, і зухвалий девіз стережися це я. Над цим супротивником лицар, позбавлений спадщини, здобув невелику, але безперечну перевагу. Обидва лицарі поламали списи. Але у фронде Бефа відірвалося стремене, і це розцінили як поразку. Третя сутичка невідомого із сером Філіпом мальвуазеном була так само успішна він ударив барона в шолом з такою силою, що ремінець його урвався, і мальвуазен утримався на коні тільки ціною скинуного шолома, і його визнали переможеним, як і його товаришів. У четвертій сутиці з Дегран Менілем лицар, позбавлений спадщини, виявив чемність не меншу, ніж показані перша відвага та вправність, Дегран Менілів кінь, молодий гарячий, так сахнувся в бік під час розгону, що спис у вершниковій руці схитнувся. А невідомий, не бажаючи скористатися з цієї випадкової переваги, підняв списа, проїхав повз супротивника, не зачепивши його. Тоді завернув коня, від'їхав у свій кінець арени, а через ґерльда запропонував Гранд-Мінилеві зіткнутися ще раз. Та гран Меніль відмовився, визнавши себе переможеним не тільки бойовою вправністю свого супротивника, а й його галантністю. Завершив собою низку перемог невідомого Ральф де Віпонт. його з такою силою було викинуто із сідла, що йому ринуло кров з рота і носа, і його віднесли з арени непритомного. Тисячі глядачів привітали вигуками одностайну хвалу принца і розпорядників присудити тогоденний приз лицареві позбавленому спадщині. Принц був роздратований поразкою своїх воїнів, але мусив надати позбавленому спадщини законне право обрати королеву турніру. Лицар поклав вінок королеви до ніг леді ровени. Зазвичай, після змагань переможені мали віддати переможцеві коней і зброю або сплатити за них викуп. Лицар, позбавлений спадщини, узяв лише половину запропонованої суми, а від викупу Буагільбера відмовився взагалі, вважаючи двобій незакінченим. Частину грошей переможець передав Ісаку, який поручився перед багатим євреєм за коня і обладунок для турніру. З'ясувалося, що прочанин, який ночував у домі Седріка Сакса, і лицар, позбавлений спадщини, одна й та сама людина. Борг Ісакові відніс свинопас гурт, який під час змагань був лицареві за зброєносця. Однак Ребека, перестрівши його на виході, повернула віддані батьку гроші з надлишком. На зворотному шляху свинопаса хотіли пограбувати лісові розбійники, але, дізнавшись, що він служить лицареві, позбавленому спадщини, відпустили. Наступного дня на арені зійшлися два великі гурти. Перший очолював Бріан де Буагільбер, другий лицар позбавлений спадщини. Боротьба була запеклою, що миті поранені і переможені залишали поле бою. Коли товкотнеча поменшала, глядачі побачили лицаря позбавленого спадщини і Бріана де Буагільбера, що зіткнулися в жорстокому поєдинку. На допомогу храмовнику кинулося кілька дужих воїнів. Лише завдяки прудкості свого коня лицар позбавлений спадщини уникнув нищівних ударів, а за до нього приєднався вправний боєць у чорному обладунку, якого називали чорним лицарем. Завдяки його підтримці позбавлений спадщини знову переміг фаворитів принца. Тепер королева турніру мала увінчати звичарстя. Коли зі знесиленого лицаря зняли шолом, усі впізнали Айвенго, сина Седріка Сакса, кохана Горовени. Схвильована дівчина прикрасила його чоло коштовним вінком. Дочекавшись цієї миті, тяжко поранений Айвенго знепритомнів. У метушні ніхто ні, навіть не помітив, як його віднести до будинку приятеля Ісака. Старий єврей зважився на цей учинок заради доньки. Ребека вірила, що її знахарські здібності і безкорислива любов швидко поставлять недужого на ноги. Почувши ім'я Айвенго, прихильника короля Річарда, принц тривожився. Він уже знав, що Річард звільнився з полону і будь-якої миті може повернутися на батьківщину. Принц назбирався віддавати престол законному володарю Англії, тож мусив негайно збирати спільників, щоб його усунути. Джонові не терпілося взятися до справи, але перервати турнір було неможливо. Просто люд жадав побачити змагання іоменів. Мстивий принц вирішив скористатися цією нагодою, щоб поквитатися з непокірним лучником, який напередодні насмілився з ним сперечатися. Відтак оголосили змагання лучників узяти в них участь наважилося вісім іоменів.